Заберіть своїх, віддайте наших. Вже наступного тижня у вікнах новий спецпроект Олени Лунькової «Їх там нєти». Ми покажемо історію росіян, яких Україна пропонує на обмін. Дамо слово засудженим і їхнім сім'ям, аби вони мали змогу вперше особисто звернутися до своєї влади. Мимоходом був в Ростові. Був старшим лейтенантом. Це все, що я можу сказати. Родина послала. Це було просто розвідочка небольша. Все. Москва, Архангельськ, Сєвєродвинськ, Нижньовартовськ. Вони проїхали тисячі кілометрів, аби взяти до рук зброю у чужій країні заради інтересів рідної. Та тепер про них жодної згадки. Їхні імена невідомі. Про них не розповідають у телевізорі. Мовчать про них і тут, за цією стінкою. Тут, де забирати своїх не квапляться. Тут, де роблять вигляд, що їх там нет.